Священники, науковці та представники органів самоврядування напрацьовують варіанти, як повернути Почаївську лавру та інші храми з оренди Московського патріархату. Про півтора року на війні та що робить його щасливим, розповів Суспільному командир взводу стрілецької роти Ігор Репета. Банани, ананаси, інжир, лимони та кавові дерева вдома вирощує сім'я Попиків з Тернопільщини. Священники, науковці та представники органів місцевого самоврядування увійшли до платформи «Тернопільщина за повернення українських святинь українському народу». Її створили під час засідання громадської ради, яка діє при обласній військовій адміністрації. Учасники платформи формуватимуть пропозиції до керівництва держави, як повернути комплекс споруд Почаївської лаври українському народу, розповів секретар громадської ради Володимир Воронін. Він озвучив одну з пропозицій, яку напрацювали під час засідання. Оцінку громадської майна Почаївської лаври було створено по залишковій вартості будівель тільки будівель. Не було проведено детальної інвентаризації. До цього часу ми не знаємо, чи комісія там створена, яка по інвентаризації, чи ні. Інвентаризація – це дуже величезний масив. Ніхто не може ідентичні сказати, ідентичні ці цінності народу, історичні і релігійні, чи ні. Тому наше основне завдання, щоб органи місцевого самоврядування на правовій базі, щоб була обласна рада, як юридична особа, могла подавати якісь скарги в суд, якісь пропозиції в суд, щоб були судові рішення, на якому можна було базувати оцю роботу через судові рішення і через реаційні правові. Одну з пропозицій під час обговорення подав керуючий Тернопільсько-Бучацькою єпархією Православної церкви України архієпископ Тихон. Вона стосувалася повернення споруд лаври Кременецькому історико-архітектурному заповіднику і проведення там богослужінь українською мовою. Зайти – це мало. Треба служити там. Повинна лишитися 30, чи 20, чи 15, чи 40 з 200 монахів. Не з 250 послушників, а з 200 реальних монахів, які літургісають. Залишитись у лаврі. І щоб було на українській мові богослужіння, щоб було на українській мові дух, щоб було на українській мові проповідь, і щоб людина приходила і розуміла, про що читалося у неділю Євангелія. Голова громадської ради Валерій Федорейко розповів, за 7 років роботи ради активно працювати над питанням Почаївської лаври почали наприкінці минулого року. Ми побачили, що ця структура почала виконувати свої функції по захисту державних інтересів. Ми бачимо певні напрацювання, ми бачимо, що відбувається на Хмельниччині, в сусідніх областях, ми бачимо, що робиться на Тернопільщині. Ці всі речі сьогодні будуть узагальнені. Проведеться аналітичний аналіз, і ми думаємо, що своїми зверненнями ми підкажемо нашим структурам, які повинні відслідковувати поведінку наших опонентів, як далі вести цей процес. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Пішов. На відео Ігор Репета на псевдоматрос під час бою поблизу села Гряниківка на Харківщині. Тоді, попри кількісну та артилерійську перевагу, українським захисникам вдалося знищити значні сили ворога, розповідає він. У мене підрозділ всіх нових молодих хлопців Тернополя відправили. І я був один з ними, той, який трошечки мав більш-менш бойового досвіду. І в мене саме більше було це не бій, а переживання, як вони себе поведуть в цьому бою, як то все буде. Ну, я більше переживав за те, що які наслідки того всього можуть бути. Але коли я вибіг з гранатомета, перший вальнув, і тут не встигаю обернутися, тут підбігає другий, теж з гранатомета, той дроном злітає. Я як подивився, і воно тоді такий адреналін. Ігор Репета родом із села Кобилля на Збаращині. До повномасштабного вторгнення працював водієм. 25 лютого 2022 року добровільно зголосився захищати Україну. В свої 25 він командир взводу стрілецької роти 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Восени під час контрнаступу на Харківщині допоміг затрофеїти ворожу БМП. Згодом ця техніка допомагала на позиціях підрозділу поблизу Куп'янська. Відтісняли ворога за межі річки Осків, вони тікали і це БМП, грубо говоря, вони не змогли переплисти річку і кинули його. І ми вже тоді Оскіл перепливали на човнах,
до того БМП. Спочатку її трошки підшаманили, зробили, а потім тою самою БМП переплили річку. І так вона виявилася в нас тепер в підрозділі. Під ноги, дивіться, щоб мін не було. Зеточки, всі діла. Це одиничка. Подивимося ж тут всередині. Вона вся майже ціленька. Олегта, це було краще. Та диви, тут повний бекаший загружений. На питання, як вдається перемагати, коли кількісно ворог переважає, відповів. Гарний сформований колектив, який зараз можна спокійно в будь-яку точку посилати, і ми будемо один за одного, як то казати, вигризати землю один за одного. Найщасливіші моменти на війні, каже командир взводу, це коли всі побратими після виконання завдання повертаються живими і без травм. 2 вересня, коли так сталося, що обставини були такі, що мені прийшлося заводити своїх побратимів на ноль і разом з ними бути, я там був старший. І це була сама така точка на Краснопілі, куди трошки було тяжко заходити. І коли я їх всіх вивів, всі вийшли зранку, і це був один з тих щасливих днів. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль. Сьогодні мало відбутися третє пленарне засідання 5-ї сесії Тернопільської обласної ради, але його вдруге перенесли. Попереднє засідання планували на 28 червня. Щоб дізнатися, у чому причина, ми пішли до заступників голови обласної ради. Секретарка у приймальні повідомила, Володимир Боліщук на лікарняному, а Ігоря Сополя на місці немає і коли буде – невідомо. Чому перенесли сесію, розповів керуючий справами виконавчого апарату облради Олег Сиротюк. Вчора видано розпорядження виконуючого обов'язки голови обласної ради про перенесення пленарного засідання сесії обласної ради. Сама сесія вже відкрита, але це мало бути відбутися чергове пленарне засідання. Ми в понеділок чи вівторок отримали від обласної адміністрації ще одне додаткове подання з приводу передачі закладів профтехосвіти з державної в комунальну власність Тернопільської обласної ради. Це 12 пакетів документів техніко-економічного обґрунтування, передачі цілісних майнових комплексів, які розташовані по всій території Тернопільської області. І на даному етапі опрацювання цього питання в зв'язку з великим масивом інформації і необхідності, зокрема, і робочої групи, яка нас створена, вивчити ці матеріали і, можливо, оглянути самі об'єкти. Було прийнято рішення про перенесення пленарного засідання сесії обласної ради. На запитання, коли планують провести наступне сесійне засідання, Олег Сиротюк відповів. Про конкретну дату рішення не ухвалювалося, але я думаю, що вже в липні місяці представники депутатських фракцій, керівництво обласної ради зможе узгодити дату проведення чергового пленарного засідання і сесія обов'язково відбудеться. Сьогодні на сесії планували розглянути більше 120 питань порядку денного, розповів Олег Сиротюк. Екзотичні фрукти в домашніх умовах Леся та Степан Попики з Ценова Козівської громади вирощують впродовж 14 років. Цю справу започаткував батько чоловіка, розповідає жінка. Для цього він будував енергоощадну теплицю, яку вкопав у землю на 1.5 метра. Там почав вирощувати банани, лимони, апельсини, мандарини та інжир. Пізніше цим почав займатися син Степан разом з дружиною Лесею. Саме більше в теплиці в нас лимонів є. От бачите, тут вже вони і цвітуть, є такі, що мають вже плоди. Лимончики дуже адаптовані до наших кімнатних умов і прекрасно ростуть. Ось цей інжирчик, йому десь приблизно 1 рік, і вже буквально ще рік, і він вже буде мати також плоди. Інжир адаптований, буде рости як в кімнатних умовах, так і може рости на вулиці. А це лавровий лист, який ми всі звикли використовувати до супчиків, до борщиків. А це великі плоди, великі дерева. Їм вже, мабуть, років 10. Оцим деревам один плід приблизно має 400-500 грам. Найбільший плід цього року це був 200 кілограм. Ось тут в нас апельсини. Апельсини також адаптовані до кімнатних умов, не тільки в тепличних умовах вони будуть рости. І вже ми бачимо плід, який вже сформований, і буквально в грудні вже будуть гарні оранжеві готові плоди. Апельсини дуже солодесенькі, навіть саму цедру апельсину ми також їмо.
Деякі цитрусові можна вирощувати і в квартирі, каже Леся Попик. Показує, як правильно садити лимон. Це вже готові черенки лимона, які ми садимо в трошечки більші горшечки, невеликі одразу, тому що якщо посадити отакий череночок в великий горшок, рослина загине. Горшечок, ґрунт звичайний, універсальний, куплений, плюс перегній обов'язково. І все. За рахунок їхнього широкого листя вони не потребують додаткового освітлення. Тобто в кімнатних умовах, в тепличних умовах все чудово росте і плодоносить. Вирощують у теплицях і банани. Вони ростуть невисокий, сорт карлик київський. І ось після отакого листочка, таке серцевидне листочко, формується вже сам цвіт банана. Під кожним листочком є такі гарні кущисті з цвітом бананчики. Плоди невеликі, вони десь такі як ладонька. З одного куща збирають до 150 плодів, розповідає жінка. Банан – це не тільки смачні солодкі плоди, а й у них дуже електростатичне листя, яке втягує пилюку. Тобто це такий природній пилосос. Зараз у теплицях зростають приблизно 20 видів екзотичних фруктів, розповідає садівниця. Це у нас папайя, ось таке велике дерево. І дуже цікавий факт, що це дерево виросло всього лише за один рік з маленької насінини. І ось тут ви бачите плоди такі насичені, ароматні і дуже ніжні, щось схоже до дині. Це ананас, він дуже гарно цвіте. Оці всі булючки, це все був цвіт, він вже відцвив, і це вже формується гарний отакий плодик. Не такий великий, як ми звикли купувати в магазинах, але дуже соковитий, ароматний і солоденький. Оце кущ кави. Кава, вона, от можна вже побачити, скоро буде цвіт. Доглядають за рослинами усією сім'єю. Чоловік обрізає дерева та готує саджанці. До роботи долучається і 8-річна Роксолана. Я допомагаю мамі з татом пересаджувати рослини. А найбільше люблю пересаджувати інжир. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Тривожні кнопки та додаток для дітей може надати батькам поліція охорони під час проєкту «Створюємо простір вашої безпеки». Про це розповів начальник Центру технічної охорони поліції Володимир Слідзевич. Каже, за допомогою цих пристроїв чи програмного забезпечення батьки можуть відстежувати, де їхня дитина, а діти можуть повідомити поліцейських, що вони у небезпеці. Можливостями є відстеження дітей, де вони знаходяться в даний період часу також. В разі падіння дитини і знерухомлення трекер також дає сигнал тривоги. Трекер дозволяє забезпечити відстеження маршруту дитини, якщо вона відповідно рухається з майданчика до будинку чи в магазин, щось кудись вона відволікається, також приходить сигнал тривоги на смартфон. Тернополянка Оксана Мотка каже, шукала такий додаток для свого 13-річного сина Тимура. Було прийнято рішення забезпечити захист своїй дитині. Це є такий додаток в телефоні, тобто якщо дитина буде відчувати якусь небезпеку, якийсь з нею станеться якась неприємна ситуація, з якою вона не зможе справитися і відчує, що потрібна їй допомога дорослого, допомога поліції, вона скористається цією тривожною кнопкою. Я в цьому додатку можу надсилати SOS, сигнал, і моя мама буде бачити, типу, звідки. Також є мій статус, тобто де я є, чи все нормально. Є чат з поліцейськими. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.